Овець, яких не змогли доставити до Туреччини, знищать на спецмайданчику у Вінницькій області на території філії «Укрветсанзаводу» поблизу Тульчина. Про це повідомляє Держпродспоживслужба України. Рішення було ухвалено, оскільки є загроза занесення на територію України небезпечних інфекційних хвороб, таких як ящер та оспа овець. Керівництво компанії «Украніксар», якій належить отара, саме звернулося до Держпродспоживслужби із заявою про утилізацію тварин. У свою чергу зоозахисники категорично проти. Вони загрожують на знак протесту заблокувати всі виїзди з Чорноморського порту.